Добрий день, чистовані русини, добрий день, чистовані українці. Продовжуємо цикл наших передач за русинський язик, за теперішній став русинського язика в Україні. І не лише в Україні, бо русини живуть у многих державах. Історично так се склало, що коли були по Першій і по Другій світовій війнах розділені границі, то русини стали жити у многих державах. І відповідно до того, де вони живуть, у котрій в державі, став тих русинів, політичний став, до кінця і економічний, який би ми говорили, не єднакий. За традицією ми маємо такий інтерес, щоб чим веце українців попозирали в нашій передачі, бо фактично то українці низько будуть рішати не лише ногами, а й руками. Це хочуть вони жити в Україні, це хочуть вони, щоб Україна була частиною Європейської Унії, а вот ні. Зато ми переходимо на українську бесіду. І так, сьогодні одна з наших передач, ми продовжуємо говорити за етнографічні характеристики русинів, ми продовжуємо говорити за політичний статус русинів, ми продовжуємо говорити про проблеми вирішення русинської національності в Україні. І так, якщо коротко, кожна наша передача, вона зводиться до того, русини по рокові 1991, як територія або як територія, яка була анексована окупантом, і після того, як окупант, анексант щез, Радянський Союз розвалився, мали право на самовизначення. Це є корінне право націй на самовизначення, і карпатські русини скористались ним. Не тільки вони скористались, але на перших порах Україна гарантувала їм це право. Я вже багато розказав, мені не треба йти в архіви. Це все на моїй пам'яті, як перший кандидат в президенти Леонід Макарович Кравчук приїздив в Ужгород, і з кожного утюга, з радіо, на телебаченні можна було почути його інтерв'ю, де він завжди казав, от я толерантно відношуся до русинів, і прийде час, ми проведемо плебісцит, і ми вирішимо питання визнання русинського народу. Адже в центрі Європи до сьогоднішнього часу є народ, який не визнаний. Я звернув увагу на декілька речей. Наприклад, один мій знайомий австрійський професор написав статтю, в назві якої є слово «курди» в центрі Європи. Виявляється, що сьогодні для європейської громади існування русинів в Україні асоціюється з політичними фактично життям курдів, тільки не в Турції, а саме в Україні. Це багато дискримінації, невизнання і так далі. Є й більш жорсткі визначення русинів. Наприклад, зараз я звернув увагу, що русинів навіть порівнюють з уйгурами в центрі Європи. Ми знаємо, що уйгури – це національність, національна група у сучасному Китаї. Ну, Китай, він не демократична держава, це практично комуністична ідеологія, плюс якийсь дикий капіталізм. І ясна річ, що ми можемо представити собі, що в Китаї може бути невизнаний народ, чи навіть декілька народів. Але те, що сьогодні русинів в Україні досить часто порівнюють з уйгурами, це надзвичайно така інформація, яка би мала дати поштовх для роздумів української політичної еліти. Ми ж прекрасно всі знаємо, що 32 роки тому русини хотіли самовизнання. Фактично вони самовизначилися. То значить, що, якщо коротко, карпатські русини – окремий східнослов'янський народ. Відповідно до цього формулювання є 4 східнослов'янські народи – росіяни, українці, білоруси
і карпатські русини. Але вже 32 роки, а до цього фактично 100 років, русинам постійно нав'язується концепція, що вони є частина українського народу. Нещодавно вийшов закон про корінні народи України. Непоганий закон, але знов-таки там чітко написано, корінними народами в Україні є тільки кримські татари, кримчаки і караїми. Тобто десь більшість із тих названих мною народів – це народи, які вже практично вимерли. Тому що якщо сьогодні кримчаків є в Україні кілька десятків, і в Криму 5000, можливо 700-800 осіб, і якщо сьогодні караїмів на території сучасної України, яка вже рік і скоро і більше рік і 10 днів так, в стані війни, то і на території України живе декілька десятків караїмів, ну, можливо, треба додати, що в Криму ще 2000 осіб караїмського народу також живе, то такі народи ми можемо відносити до народів, які вже вимирають. А закон про корінні народи, фактично, він має чітке фактично формулювання. Народи, які не витворили свою державність. І карпатські русини підходять під це формулювання. Але в Україні чітко сказано, що в Україні є лише 3 корінні народи. Тобто закон про корінні народи ніяким чином не боронить права карпатських русинів. Ну, є другий закон. Фактично 3 закони впродовж 30 років в Україні, впродовж, ну, можливо, впродовж 33 років в Україні вийшли 3 закони про мову. Кожен з цих законів свідчить про те, що в Україні протягом 33 років, фактично весь цей час незалежності, і відбувається протистояння 2 політичних груп. Тобто, одні ж вважають, що ніякої російської мови не має бути, другі вважають, що російська мова може виконувати певні функції в українському суспільстві. І от русини якраз знаходяться між першими і другими. Їх протистояння вже призвело до певних катаклізмів в українській історії. Але ще хочу казати, що навіть якщо виходять закони про національні меншини, і там чітко фіксується, які є національні меншини, то ми знаємо, що рішенням Конституційного суду у 2018 році була заборонена в Україні русинська мова. Ніхто, по суті, не пояснив, а чому вона заборонена, а чому вона фактично заборонена лише в Україні, а в тих інших державах, де русини живуть, а всі інші держави – це історичні сусіди карпатських русинів. Це треба дуже чітко розуміти. Це ті народи і ті держави, з якими карпатські русини впродовж останніх 1000 років жили, існували, торгували, мали багато різних культурних, літературних, економічних, політичних контактів. Адже не секрет, що до 15 століття русини були привілейованим народом в рамках Угорського королівства. І мені згадалися слова русинської поезії 17 століття, коли фактично захвачена Османською імперією, розділена на 3 частини угорська земля, фактично знаходилася в стані громадянської війни. І русинський поет, анонімний, ми не знаємо його прізвище, він нам не лишив, але лишив свій вірш. І в одному з своїх віршів він пише як з позиції русина, з позиції громадянина Угорського королівства в 17 столітті. І він пише, що треба було то знати, що угерська земля добра була мати. Оберніть увагу.
русинський поет 17 століття називає Угорщину своєю мамою. Добра була мати. І от многі такі факти, вони говорять про те, що колись русини були визнаті, у них було много прав, а в сучасній Україні 32 роки, вже 32 роки йде ота епопея, визнаємо, не визнаємо, визнаємо як національну меншину, не визнаємо як національну меншину. Ми говорили про те, що в 2012 році нарешті русинська мова була заведена в законодавство України. Україна рішенням цього закону про мови в Україні 12-го року, так, вона фактично підписалася під тим, що вона буде в Україні додержуватися рамкової конвенції захисту мов. І вона буде сокотити або буде оберігати русинську мову. Аж раптом в 18-му році рішенням Конституційного суду русини перестали бути національною меншиною. Русинська мова без будь-якого пояснення. А чому саме так? Тільки по процедурі, тому що якихось там депутатів не вистачало. Вона знов заборонена. І от виходить так, що 32 роки русини ніби воюють з українською державою. Русини постійно доказують, що вони є фактично народом. А українська держава каже: ні, ви не народ. Ні, ви не національна меншина. Ні, ви не корінний народ. Ні, ми даємо вам тільки права. А які права? Ну, наприклад, давайте ми назвемо вас народом. І от, наприклад, ми назвемо вас народом, який усвідомлює себе регіонально самобутньою частиною українського народу. Вдумайтеся в ці слова. Ви народ, який усвідомлює себе регіонально самобутньою частиною українського народу. Страшно. За 32 роки навіть визначення, хто такі русини в Україні. Аж нарешті кажуть: та ні, ви знаєте, ми будемо вас визнавати етнографічною групою українців. Ви навіть не етнічна меншина. Ну, добре. Інколи для того, щоб доказати фальшиві постулати, інколи, щоб доказати фальшиві висновки української влади, треба стати на їх місце, перейти на їх сторону, прийняти їх правила ігри. Ну, давайте, дійсно, попробуємо вточнити, чи карпатські русини дійсно є етнографічною групою українського народу. Якщо звернутися до етнографічних досліджень в Україні, так, Україна виділяє деякі такі регіони, етнографічні регіони. Ну, там можна говорити слобожанці, Слобожанщина, подоляни, Подолія, Поділля, так. Можна поліщуків виділяти, ну і ще гуцулів, бойків. Інколи ще підкреслюють, що є ще й кубанські козаки. Ну, добре. На цьому фоні хто є русини? Вони етнографічна група така сама, як подоляни? Давайте. Чи поліщуки? Чи, може, слобожанці? Давайте спробуємо подивитися. Елементарні речі. Ну, мабуть, зараз, коли я почну говорити про досягнення русинського народу у сфері культури, ми зараз навіть за політику не будемо говорити, у сфері культури, мабуть, десь з краю будуть нервово курити. Беремо елементарні речі. Наприклад, якщо є
подоляни, або якщо є поліщуки, то вони мали би мати багато досліджень своєї мови. Словники, лексикографічні роботи, граматики діалекта поліщуків чи граматик слобожанських діалектів. А покажіть ці нам матеріали. А от давайте тепер подивимося, а чи це все є у русинів? Русини, з вашої точки зору, як етнографічна група українського народу, все це має, а поліщуки не мають. Русини мають, а слобожанці не мають. Русини мають, а подоляни не мають. От дивіться, вже в 1883 році русини, як група, етнографічна група українського народу, смішно, звісно, виглядає говорити про це, от вони вже випустили у Будапешті словарь русько-мадярський. Унікальне видання в Будапешті 1883 рік. У моїй бібліотеці знайшовся такий словник. А після того було много других словників. От словарь мадярсько-руський Ніколай Бескіт склав. Він вийшов у Пряшові у 1919 році. По аналогії, уже з середини чи з кінця 19 століття поліщуки мали б нам показати поліщуцько, я не знаю, угорський, чи поліщуцько-білоруський, чи поліщуцько-російський, чи поліщуцько ще якийсь є словник. Але цих словників ніколи не було і ніколи не буде в природі, тому що поліщуки – це дійсно етнографічна група українського народу. І якщо є словники української мови. Йдемо далі. Ось зовсім нещодавно вийшов мадярсько-русинський словник ще раз у 2 томах, як бачимо. Ну, Слобожанщина. А де ваш словник? У вас їх немає. А от в сучасній Словаччині 2-томник. Це не єдиний. Це, мабуть, 6-й чи 7-й словник, де можна побачити слово в русинській, в даному випадку в словацькій мові. То значить, що є й такі словники. А от зовсім в 6 томах величезне видання словарь русинського язика у 6 томах. Чи, може, ви нам зараз покажете словник гуцульського язика? Ну, хай би був діалект. А може нам покажете словник подільського язика? Якщо Поділля і Закарпаття мають однаковий статус, якщо такі словники є у русинів, чому їх немає на Поділлі? Якщо ви хочете більш конкретно, можна більш конкретно. От подивіться, 6-томний словник лише фразеології русинського язика. Мабуть, все це заставляє вас замислитися. А чому дійсно одна етнографічна група карпатські русини має колосальну продукцію, лексикографічні видання, де зафіксоване кожне русинське слово, починаючи з 19 століття. А інші етнографічні групи просто нічого не мають. Нічого не з-під їх пера не вийшло, з-під пера їхньої інтелігенції. То значить, що одні чомусь геніальні, а другі мають посередні знання і посередній інтерес до своєї етнографічної групи. Ну, що вам ще показати? Якщо є етнографічна група українського народу карпатські русини, і є етнографічна група, наприклад, подоляни,
то давайте подивимося історичні знання. Ну от я в бібліотеці своїй маю декілька тисяч цих артефактів. Безумовно, що на камеру я не можу все це показати. Ну, хоч щось от взяв показати. Ну, дивіться, русини мають свою історію. Вона представлена в солідних енциклопедіях, які видаються багатьма мовами. От є енциклопедія в українській мові, в англійській мові. А чому ж немає у Поліщуків жодної енциклопедії, де би дійсно була описана історія культури Поліщуків? А давайте у Подолян. А хочете? От є в 10 мовах від професора Магочі. Історія карпатських русинів популярна. Хочете? Народні звідки по-українськи, попорул денечундя по-румунськи, онейп омеїк шегоннон шемйот по-мадярськи. А хочете по-англійськи, а хочете ще раз по-англійськи, по-сербськи, по-хорватськи, по-польськи, по-чеськи, по-словацьки. Оця етнографічна група, як ви кажете, українського народу постаралася, щоб історія її була в книжках. Інтелігенція щодня працює над тим, щоб все це було збережено, щоб всі наші сусіди знали нашу історію цієї, як ви кажете, етнографічної групи українського народу. Ну, якщо вам цього мало, от подивіться, і атлас Карпатської Русі, історичний атлас від професора Магочі, де можна бачити карпатських русинів практично в історичному ракурсі. Як мінялися політика, як мінялися кордони держав і де карпатські русини. Все це є у карпатських русинів. Є навіть історичні, регіональні історії. От, наприклад, лише один регіон, історія на русинів на Спішу. А також, мабуть, зараз і подоляни, і поліщуки знов нервово курять. А хто в світі займається історією поліщуків? Чи історією подолян? Чи історією Слобожанщини? А от подивіться книжки, які випускаються вченими в світі на різних мовах випускаються, де теж так описується історія карпатських русинів. Аж нарешті остання книжка, яка нещодавно вийшла в видавництві «Подяка» від професора Магоча «Подкарпатська Русь. Формування національної самосвідомості», де чітко показується, які були напрямки, хто за кого виступав, яка була орієнтація на схід чи на захід, і фактично, як відбувається формування нації. Книжка, між іншим, просто доказує одну річ. Вона вказує алгоритм формування нації. І карпатські русини цей алгоритм витримали. Тому ця книжка сьогодні існує, а у подоляків її немає. І у поліщуків її немає. До кінця, коли ми робили презентацію цієї книжки, то вся політична влада України була зацікавлена, щоб зірвати презентації. І зривали, аж нарешті, коли книжку і презентацію підтримали поважні люди в Європі, які приїхали на цю презентацію до Ужгорода, ну, влада змушена була визнати, що така презентація може відбутись не тільки в Словаччині, не тільки в Угорщині. До кінця я був на презентації такої книжки у Сполучених Штатах, але така ж презентація може відбутись і в Ужгороді, конкретно в Україні. Що тут скажеш? Кожен тиждень карпатські русини видають багато своєї продукції. Це продукція різноманітна. Це може бути літературні твори. Наприклад, от книжечки, які вийшли буквально кілька тижнів чи місяців тому русинської літератури. Ось кожен рік виходять
альманахи сучасної русинської літератури. Дуже важлива річ. До речі, це дуже важлива річ альманахи сучасної русинської літератури. Буквально цими днями вийшов останній альманах за 2022 рік. І там знов представлено творчість сучасних русинських поетів і письменників. Здається, 20 чи щось біля цього. Можна знайти за великі гроші істориків, які сьогодні витворять певні наративи, на основі яких русини перестануть бути в цих історіях русинами. Вони будуть гілкою українського народу, самобутньою гілкою українського народу, фантастично геніальною гілкою українського народу, але тільки українського народу. Можна знайти таких істориків, які витворять ці наративи. Але як знайти поетів, які будуть писати по-русинськи і будуть твердити, що вони пишуть по-українськи? Не може фактично політика ігнорувати поезію. Вона не може ігнорувати прозу, вона не може ігнорувати драматургію, якщо написані вони в тій чи іншій мові. І от ці альманахи сучасної літератури, а повірте, випускаються не лише альманахи, випускаються грубі книжки поезії, прози від 80 чи 90 русинських поетів в цілому світі. У тому числі я порахував 60 імен русинських письменників тільки на Закарпатті, які останніх 20-25 років присутні в літературному житті краю. Це є важливий доказ, що в цій мові йдуть живі процеси. І якщо ми визначаємо, що частина письменників є старшого віку, і, на жаль, за 30 років ми вже маємо колосальні втрати. З життя пішло багато письменників старшого покоління. І ще тих, які починали в 80-ті роки, які починали чи працювали в 10-ті роки. Але ми мусимо також радіти тому, що сьогодні в літературу приходить багато молодих людей. Люди, яким є можливо, 25, 22, 23, є 18-річні поети, письменники. Це значить, що навіть попри всі закони, які Україна наплодила проти русинів, де вона доказує, що немає ніякої русинської мови, колись так твердили росіяни. Вони казали, що немає ніякої української мови. Є малоруський діалект. Пам'ятаєте? Була така історія. Мови не було, а був діалект. Так от, попри все те, що сьогодні в Україні твердять, що немає русинів, саме русинська мова, саме живі процеси в русинській літературі доказують протилежне. Є русинська література. Інколи оці інші наші етнографічні групи українського народу, а я повторююсь, ми все ще граємо в цю гру. В гру. Представимо собі, що русини дійсно етнографічна група українського народу. Вони навіть, я не знаю, як заздрять русинському народу. Тому що оця етнографічна група має все. Має сучасну літературу, має сучасний театр, має сучасні наукові дослідження. А от інтересне видання, інтересне видання, яке говорить про те, що у русинів є театри сучасні. От представте собі, що 30 років, з 90-го року, існує театр, на сцені якого по-русинськи зіграні сотні п'єс. Сотні п'єс за 30 років. А ну, Поліщуки, покажіть мені, а в вашому діалекті скільки п'єс було показано чи зіграно, а може
гуцули нам продемонструють хоч одну п'єсу. А от дивіться. На сцені Русинського театру Олександра Духновича у Пряшові, починаючи з 89-го року, було зіграно понад 150 п'єс світової драматургії в русинській мові. Я всі не буду називати, але ж деякі. Мандрагора, Ніколо Макіавеллі, Алойс і Вільям Мирштіковці, п'єса Маріша, Мілош Карасик, Скрат, Гоголь Ніколай Васильович, «Женітьба по-русинськи», Михаїл Зощенко, «Нервозні люди», Гарсія Лорка, «Кровава свадьба», Олексій Толстой, «О живій воді і молодячих яблуках», Мартін Кукучин, словацька література, «Непробуджений», Ільф і Петров, «Золотое теля», Євген Іонеску, «Лиса співачка», Марко Лукич Кропивницький, український письменник, на сцені Русинського театру. 12 дівок на оддавання або зістали за дураків. Або, наприклад, Достоєвський, п'єса по повісті Достоєвського «Село Степанчиково». Або і Чехов «Свадьба». Або Салтиков «Історія одного міста». Або і Григорій Квітка Основ'яненко. Знову українська література на сцені Русинського театру. Пречудесні руковини. Або Гончаров Обломов. А може Фрідріх Шіллер «Паразити» або «Ода на радость». Або Шукшин «Під ясним місяцем», «Калина красна», або Джон Стейнбек «Рівнина Тортілла», або Мілош Карасик «Перон», Карел Горак, Адольф Добрянський, Христо Бойчев «Окресний шпиталь» або «Плуковникова жена», Вільям Шекспір у 2004 році на сцені Русинського театру відбулася у 2004 році на сцені Русинського театру відбулася прем'єра Шекспіра. Був поставлений Гамлет. В тому ж році був поставлений Мігель Сервантес «Дон Кіхот де ла Манчеський». Христо Бойчев, теж видатна річ Христо Бойчева, оркестр «Титанік». А в 2005 році на сцені був «Ідіот» Федора Достоєвського. Ой. У 2006-му «Ревізор» Ніколая Гоголя. У 2008 році був поставлений Максим Горький «На дні», Євген Іонеску «Носорог», або Салтиков-Щедрін «О двох генералах», або Федор Сологуб «Малий чорт», або Максим Горький «Васса Железнова»,
Або Франц Кафка, австрійський письменник чеського походження. На сцені Русинського театру була поставлена п'єса, в основі якої незакінчений роман «Америка» Кафки. Або Козьма Прутков «Фантазія», Венедикт Єрофєєв, один з тих єрофєєвих російських письменників, автор такого твору, як «Москва-петушки». От «Москва-петушки» по-русинськи, на русинській сцені в 2016 році. І багато інших творів аж до сучасних письменників, таких як польський молодий письменник Міхал Валчак, або нова постановка от Марка Лукіча Кропивницького на ревізію, а молодого російського драматурга Сігарєва, Василія Сігарєва, мені здається, що він десь з Уралу, його п'єса «Детектор лжи». То значить же 150 п'єс світової драматургії на сцені Русинського театру. Ясна річ, що більшість із того, що русини роблять, вони пробують зафіксувати у своїй пам'яті. Наприклад, от подивіться це видання, перший і другий том. Бібліографія русинів у Югославії. Кожна публікація по темах, по розділах зафіксована. От перший том, навіть тяжко сказати, скільки тут зафіксовано публікацій. За роки 1918-1980. Я думаю, що мова йде про 10 чи 8 тисяч публікацій тільки у русинів Воєводини. І другий том, він дещо менший, дає додаток до першого тому, то значить стільки публікацій зафіксовано в бібліографії тільки у Воєводині. Можливо, цього мало для того, щоб доказати, що культурне життя, літературне життя у русинів, воно завжди було на першому місці. От Дюра Латяк, наприклад, видав двохтомник, перший і другий том книжки «Театральний життя у карпатських русинів Югославії». Це тільки невелике резюме про ту чи іншу п'єсу, постановку у русинів Воєводини. Юліан Тамаш видав історію руської літератури, русинської літератури. Про що це я все вам говорю? Про те, що сучасне життя русинів, культурне життя, літературне життя, життя поетичне, літературознавство, все воно присутнє у русинського народу. От за останніх 10 років лише історії карпато-русинської літератури. От вони різнопланові, навіть польське видання в Польщі вийшла історія карпато-русинської літератури. Історія карпато-русинської літератури вийшла у Словаччині. Історія карпато-русинської літератури вийшла у Канаді. То значить же, все це є у одної карпато-русинської, у одної, от тої, як ви кажете, етнографічної групи. Ну, ще, наприклад, про себе скажу, що і також працюю в цій галузі як доцент по спеціальності русинська мова та література Пряшівського університету. От останні видання, зроблені мною вже з моїми студентами, з моїми бувшими студентами, учениками, історія Карпато-Русинського театру. А це серія книжок
в якій ми популяризуємо твори наших письменників 19-20 століття. Вона відкрита, буде ще багато. Окремі видання з карпато-русинської літератури. Все це видання, які я зараз показую, видання останніх 2, 3, 5 років. І тепер у мене виникає закономірне запитання. Якщо в Україні дійсно русинів прирівняли до поліщуків, от тут у нас поліщуки, а тут у нас русини. От поліщуки – це етнографічна група українського народу, і от русини – теж етнографічна група українського народу. То чому на цій руці пусто? Ну нічого немає. Ні граматик, ні словників, ні сучасної літератури, ні в історичному контексті літератури 19 століття. А чому на цій руці є неоціненне багатство, де є граматики, де є підручники з мови, де є історичні розвідки, де є словники, де є сучасні поети і письменники. Якщо це дійсно і тут етнографічні групи, чому так виходить, що русини дійсно геніальна етнографічна група українського народу, а поліщуки чи подоляни? В них же нічого немає. А можливо, методика неправильна. Можливо, все ж таки русини не етнографічна група, якщо вони мають всі ознаки народу. Я думаю, що ми ще побачимо симфонічні опери русинських композиторів. Ми ще побачимо, сьогодні ми можемо спостерігати і популярну музику русинського народу. І от виникає круте запитання. Якщо я одна людина, от це вам все розказав, показав, детально прокоментував, то чому напроти мене сидить 1000 чи 2000 отих пропагандистів української політики, які весь час доказують, що ні-ні, це не народ, ні-ні, це не національна меншина, ні-ні, це не корінний народ в сучасній Україні. Ну а хто ми, русини, тоді? Ми, народ, з тисячолітньою історією, з історією в центрі Європи, своєю самобутньою культурою, я вже не казав зараз, і за наші дерев'яні сакральні будови. Я не казав про інші якісь особливості карпато-русинського нашого світу. Ми живемо в центрі Європи. Всі наші історичні сусіди без будь-яких вагань по рокові 1989. А ви знаєте, саме тоді упав тоталітаризм в Європі. Радянський тоталітаризм. От всі ці нові демократії однозначно, відразу визначилися з русинами. Всі держави чітко означили місце русинів у кожній державі, як національна меншина, яка знаходиться під захистом держави. Держава всіляко сприяє розвитку літератури, культури, мистецтва, мови, науки цієї національної меншини. І чому лише одна держава, яка навострила лижі і вже от завтра, післязавтра збирається стати частиною Європейської Унії, не визнає карпатських русинів? Мабуть, або треба русинів визнати і стати частиною співдружності європейських народів, а паралельно вирішити питання з нашими румунами, вирішити питання із так званою молдавською мовою, вирішити питання національної мадярської, угорської меншини, словацької, польської і стати частиною Європи. Або це гра,
на кінці якої Україна ніколи не стане частиною сучасної демократичної Європи.